Місцеві новини на Радіо Респект. Вітаю! У студії новин на Радіо Респект працює Віктор Терещук. У Кам'янці-Подільському судитимуть чоловіка за замах на вбивство військовослужбовця. Подія трапилася ще у листопаді минулого року біля одного із хостелів міста. Під час суперечки 62-річний нападник ударив військового ножем у груди та втік. Потерпілий вижив завдяки вчасно наданій медичній допомозі. Поліцейські оперативно розшукали зловмисника та вилучили знаряддя злочину. Справу вже передали до суду. Підозрюваний перебуває під вартою без права внесення застави. Житель Нетішина, якого підозрюють у жорстокому вбивстві собаки, залишиться під вартою. Хмельницький апеляційний суд відхилив скаргу захисту і залишив підозрюваного у СІЗО до 14 березня. Нагадаю, що подія сталася у січні цього року. Чоловік викинув з вікна 7-го поверху собаку породи той-тер'єр, який від отриманих травм загинув. Захист просив відпустити підозрюваного через стан здоров'я, проте суд постановив, що той може лікуватися і в ізоляторі. Чоловіку загрожує до 8 років ув'язнення. Зараз він може вийти на волю лише якщо сплатить заставу у понад 160 тисяч гривень. У Сарнах патрульні затримали водія Ауді, який кермував під дією наркотиків. 39-річного чоловіка зупинили на вулиці Європейській за порушення правил дорожнього руху. Через підозрілу поведінку керманича патрульні провели поверхневу перевірку та виявили у його куртці невідомі таблетки. На місце події викликали слідчо-оперативну групу для вилучення речовини. Згодом експертиза підтвердила, що водій перебував у стані наркотичного сп'яніння. Тепер, окрім адмінпротоколу за нетверезе водіння, чоловіку загрожує кримінальна відповідальність за незаконне зберігання наркотичних засобів. У Дубні судитимуть 46-річного чоловіка, який намагався заробити на вирішенні земельних питань. За даними слідства, він обіцяв керівниці агрофірми домовитися з депутатами однієї з сільських рад про дозвіл на викуп землі. Свої послуги він оцінив у $2,5 тисячі. Правоохоронці затримали чоловіка торік, коли він приїхав за грошима після того, як депутати проголосували за потрібне рішення. Обвинувачений свою вину визнав, йому загрожує до 5 років позбавлення волі. Хмельницькі правоохоронці викрили організатора схеми незаконного перетину кордону, який переховується за кордоном. 31-річний чоловік сам нелегально виїхав з України, після чого почав рекламувати послуги з переправлення інших у соцмережі. За $3 тисячі він надсилав клієнтам маршрути до Румунії в обхід пунктів пропуску. Зловмиснику заочно оголосили про підозру, йому загрожує до 9 років в'язниці. Наразі чоловіка оголосили у міжнародний розшук. Бізнеси Рівненщини та Хмельниччини можуть отримати фінансову допомогу на енергонезалежність. Для малих підприємців та ФОПів діє програма виплат від 7,5 до 15 тисяч гривень. Гроші можна буде витратити на купівлю генераторів, акумуляторів або пальне. Заявки приймаються через портал «Дія» до кінця березня. А ось для масштабних проєктів уряд запустив енергокредит під 0%. Підприємства можуть взяти до 10 мільйонів гривень на купівлю потужного обладнання. Пільгові позики видають банки-партнери програми 5-7-9. Детальні умови обох програм доступні на офіційному сайті «Дія». У Гущанській громаді змінили тарифи на водопостачання. Через зношеність мереж та здорожчання електрики реальна вартість кубометра води наразі становить понад 61 гривню. Втім, у селищній раді запевнили, що для населення тариф буде значно менший – орієнтовно 37 гривень. Різницю у 24 гривні за кожен кубометр компенсуватимуть коштами з бюджету громади. Таке рішення прийняли, щоб підтримати людей і водночас дати підприємству можливість ремонтувати застарілі мережі та очищувати воду. Нові розрахунки мають запрацювати вже з березня. Радіаційний фон на Хмельницькій атомній електростанції у межах норми. За повідомленням інформаційного центру ХАЕС, показники на промайданчику та в 30-кілометровій зоні спостереження відповідають нормальній експлуатації енергоблоків та не перевищують природного фону. Це всі новини на цю мить. У студії Радіо Респект для вас працював Віктор Терещук. Не перемикайте, залишайтеся разом з нами. Далі ще буде багато цікавого.